Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні я буду готувати піцу з лаваша. Спочатку ми беремо 3 яйця, додаємо сіль, за смаком перець, добре збиваємо і виливаємо все на сковорідку. Беремо лаваш, я вирізала такої форми, як в мене пательня, і викладаю зверху на яйце. І ставлю на 20 секунд на плиту. А далі я перевертаю на тарілку нашу піцу і назад викладаю пательню, так, щоб лаваш опинився знизу. Тепер викладаю дольками помідор і затираю сиром. Така яєчня з лавашом підходить як на сніданок, так і на перекус. Коли натерла сир, тоді беру пучок петрушки, нарізаю дрібно і посипаю зверху. Тепер накриваю кришкою і ставлю на 1 хвилинку на вогонь. Ви слідкуйте, коли сир розтопився, тоді ви знімаєте з вогню. Як бачите, у мене вже піца запеклася, сир розтоплений і піца красива. Яєчню з лавашем подаємо гарячою. Є дуже багато варіантів. Наприклад, ви можете додати ще й ковбаски або шиночки. У поєднанні яєчні з лавашем – це дуже хороший варіант. Оскільки лаваш запікається і виходить такою хрумкою скоринкою. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисне. Усім дякую за перегляди, за вподобайки.